Сьогодні, 17 жовтня, президент України підписав указ про призначення двох суддів на Полтавщині. Про це повідомили у офіційному інтернет-представництві президента України. Відповідно до постанови посаду судді Лубенського міськрайонного суду обійняв Василь Даценко, а суддей Чорнухинського районного суду Зеленський призначив Сергія Крепкого. У декларації про доходи Василя Доценка за 2018 рік вказано, що він має квартиру у Лубнах площою 48 квадратних метрів і автівку Mercedes-Benz Е 200 2002 року випуску. Заробітна плата, яку отримує Даценко за останнім місцем роботи, складає понад 31 тисячу гривень. Щодо Сергія Крепкого, то згідно декларації, за 2018 рік він має квартиру площею 61,6 квадратних метра у Путивлі на Сумщині і житловий будинок площею 57,6 квадратних метрів у чорнухах. Окрім того, крепкий задекларував чотири квартири у Путивлі на ім'я доньки та дружини. Також суддя має автомобіль ЗАЗ «Лано» з 2010 року випуску. Заробітна плата, яку отримує Крепкий за основним місцем роботи, складає понад 151 тисячу гривень.